Вітаю, цей проект Ну що там у вас. Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах війни. Сьогодні говоримо на тему здоров'я. Ковід залишається для нашого суспільства актуальним. Також до нього приєднався грип. Софія Савчі з Савчиздрогобича уже на зв'язку. Софія раді вас чути. Вітаю вас. У Черкаській області спостерігається збільшення хворих на ковід, небажання черкащан вакцинуватися є основною причиною того, що ковід лютує. 60% жителів області не щеплені, тому вірус активно циркулює, адже в таких умовах говорити про колективний імунітет не доводиться. Лікарі закликають пацієнтів вакцинуватися, адже це єдиний спосіб унебезпечити себе від важкого перебігу хвороби. Також варто зазначити, що нагадав про себе призабутий нами грип. Майже у половини інфікованих зараз виявляють грип, грип із агресивним штамом. 52% хворих це грип типу А, і 12% – це вірус Карсков, який, як відомо, є збудником гострої коронавірусної інфекції. Лікарі радять не нехтувати елементарними правилами безпеки, носити маски дотримуватися до Утримуватися дистанції якомога частіше мити руки. Така ситуація. А як у вас на цю тему нас підштовхнула інформація про те, що на Львівщині зросла кількість хворих на коронавірус на 43%. На цю тему нас підштовхнула інформація про те, що на Львівщині зросла кількість хворих на коронавірус. З 17 по 23 лютого COVID-19 виявили у 1205 жителів області. Чотири людини померли. На стаціонарному лікуванні перебуває 315 осіб, зазначили у Львівській ОВА. Водночас ще у попередній тиждень, а саме з 13 до 19 лютого, було 772 випадки і три випадки летанні. Побільшало хворих і в Дрогобичі. За тиждень з 13 до 19 лютого ковідну недугу діагностовано у 27 мешканців. Шестеро людей потрапили в інфекційне відділення Стебницької міської лікарні. Один пацієнт був у реанімаційному відділенні. Також важливо зазначити, що серед хворих є двоє школярів, додав керівник відділу охорони здоров'я Володимир Чуба. Як відомо, єдиним способом захиститися від коронавірусу є вакцинація. Як розповіла для Дрогобич Сіті заступник головного лікаря з лікувальної роботи Леся Остапенко, люди у Дрогобичі вакцинуються не так активно, як до початку воєнного стану. Особливо слідкують за вакцинацією ті, хто виїжджає за кордон. Зараз у пункті вакцинації є препарат Pfizer, Планують замовити дитячу вакцину Комірнаті від 15 до 12 років, однодозну Джонсон та інактивовану Коронавак. У міській раді ж нагадують, що пункти вакцинації в Дрогобичі працюють у центральній міській поліклініці у поліклінічному відділенні на вулиці Пилипа Орлика, а також у стебницькій і районній поліклініках. Медики закликають вакцинуватися і наголошують, щеплення перш за все слід зробити особам похилого віку та людям, які мають супутні хвороби, щоб вберегти себе від ускладнень. Софія, дякуємо за спілкування. Адже щоб перемогти, маємо бути здоровими і в тонусі. Дякую вам за інформацію. Якщо говорити про Україну загалом, то центр громадського здоров'я МОЗ України вже проінформував, що у чотирьох областях країни зареєстрували новий підвід коронавірусу. Кракен. Варіант Омікрон Х Бібі циркулює вже на території Сумської. Там виявили першого пацієнта. А також у Закарпатській, Тернопільській та Одеській областях він швидше передається, і це сприятиме збільшенню випадків. Падків коронавірусної хвороби в усьому світі і в Україні відповідно. Тому не нехтуйте здоров'я, бережіться і разом рухаємося до перемоги. А я нагадую, що це був проект Ну що там у вас? Колегами з Дрогобача говорили про здоров'я нації. Обов'язково вакцинуйтеся і пильнуйте себе.